Вітаю, шановні. Живий світ дуже різноманітний. Але, як каже чудова українська приказка, на колір і смак товариш не всяк. Хтось не розуміє, навіщо у сучасному світі є ржавіючі сталі, хтось не розуміє, навіщо використовувати на полюванні складений ніж, а хтось не розуміє, навіщо потрібні сліпджойнти, вони ж не тримають. Ну-ну. Лайнер-лок на Ontario Red від таких тестів у мене колись помер. Жодних люфтів, до речі. До чого це я? Джекпот, Бірен Сан Хантер, вуглецева сталь, сліпджойнт, мисливець. Здоровенна шабля, 24 см у розкладеному вигляді, 2,4 мм товщина клинка, зведення товсте 0,8 мм, висота увігнутих спусків 1,2 см. Загальна довжина клинку 10,4 см, ефективна 9,4. Штамп зі сторони нігтєвого зачепу повідомляє нам, що ніж зроблено у Джексонвіллі, Алабама, США. 10 зірочок кажуть про те, що ніж було зроблено у 2010 році. Зі зворотньої сторони у нас сказана марка сталі Carbon Steel, зазвичай це здається 1095, та США знову, щоб ви не забули, де зроблено ніж. У руків'я вмонтовано круглий шильдик, на якому нам повідомляють, що це четверте покоління. Що за четверте покоління, я інформації не знайшов. Взагалі зроблено все дуже гарно, все монолітно. Відчувається міць. Клинок, звісно, патинує і ржавіє та потребує догляду. На руків'ї у нас притини з нейзільберу та пластик кольору сонечка, а сонечко я люблю. Товщина руків'я 9 мм. Довжина руків'я у складеному вигляді 13,5 см. Найбільша ширина у складеному вигляді 3,3 см. Тримати ніж у руці доволі таки зручно. Все прогнозовано та контрольовано. Пружина доволі міцна. Взагалі ніж не для делікатних рук, тому що що відкривати його, що закривати, доволі таки важко. Хоча закрити однією рукою можна, а ось відкрити тільки двома. Щодо роботи ножем, то тут ніяких чудес. Враховуючи геометрію та зведення, твердіє овочі, фрукти він буде колоти, варену ковбасу наріжете, хліб відріжете, м'ясо наріжете. Якогось патичка застругати можна, пір'яну паличку зробити, а більше від цього ножа нічого і не треба. А, ще забув додати. Сталюка доволі таки м'яковата, тому можна спокійно лезом щось підвантажувати, він не зламається. Взагалі гарний ножик, але вже знятий з виробництва. Якось так. Все. До наступної зустрічі.